Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Зірка українського футболу Георгій Судаков переїжджає грати в АПЛ. Динамо Київ встановило новий антирекорд. Ігор Суркіс ухвалив важливе рішення. Тренера та легенду Динамо Київ офіційно звільнено. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Лідер Донецького Шахтаря та збірної України, наша зірка Георгій Судаков, близький до трансферу в Астон Віллу Унаї Емрі. Клуб англійської прем'єр-ліги Астон Вілла, яка наразі займає 6-те місце в таблиці АПЛ, стежить за 22-річним півзахисником Шахтаря та збірної України Георгієм Судаковим. Повідомляється, що у Бірмінгемі усвідомлюють, що трансфер навряд чи буде простим, оскільки Шахтар хоче отримати за свого футболіста щонайменше 65 мільйонів євро. Втім, босу Вілли Емері дуже подобається Судаков, і він бачить в ньому нову зірку англійської прем'єр-ліги. Відзначимо, що в поточному сезоні хавбек зіграв 22 матчі з Шахтар, в яких забив 9 голів та віддав 3 асисти. Астон Вілла – це ідеальний варіант для Судакова, адже для топового клубу наразі Георгій просто не підходить. Його рівень за останній рік впав вдвічі. У цій лізі чемпіонів Георгій Судаков не показав великої майстерності та лідерських якостей, які були необхідні Шахтарю від цього футболіста. Навіть згадаємо останній матч Шахтаря в лізі чемпіонів проти Баварії, коли Судаков з декількох метрів не влучив у пусті ворота. Це говорить про клас футболіста. А тому Судакову було б ідеально перейти саме в Астон Віллу, яка не є топовим клубом, але при цьому є гарантія, що Судаков буде там грати, а отже його рівень буде тільки покращуватися. В той же час, як в УПЛ, він буде продовжувати деградувати разом з Донецьким Шахтарем. Сподіваємося, що Шахтаря вистачить розуму, та Шахтар не буде вимагати за Судакова близько 100 мільйонів євро, як це було раніше. Друзі, якщо вважаєте Судакова переоціненим гравцем, то ставте лайк цьому відео. Український молодий супертренер залишається в команді. Головний тренер Полісся Мата Шур буде готувати команду до весняної частини сезону в УПЛ. Про це розповів президент клубу Геннадій Буткевич. За словами Буткевича, Поліссю просто трохи не щастило в першому колі. І якби не дикий не фарт, то команда була б на вершині таблиці. Також Буткевич зазначив, що готовий виділити ще більше грошей для трансферів легіонерів взимку, щоб зробити Ашуру суперумови для досягнення результатів. Президент Полісся завірив болівальників житомирців у тому, що у другому колі на полі буде інша команда, і Полісся обов'язково вийде в Єврокубки, щоб достойно представити Україну на Євроарені. З зовнішнього виду здається, що Геннадій Буткевич – це досить розумний президент, але, схоже, з Імадом Ашуром його дійсно обдурили. Незрозуміло, навіщо він тримає цього спеціаліста без досвіду, який повністю провалив перше коло. З такою грою та з таким відставанням від Кривбасу Поліссю буде дуже важко у другій частині сезону поборотися за Єврокубки. Навіть якщо зараз Буткевич виділить ще 10 мільйонів на трансфери і Полісся купить непоганих футболістів, Ашур навряд чи зуміє зразу побудувати команду, яка здатна буде не взяти конкуренцію не тільки Динамо Шахтарю, а хоча б Олександрії Кривбасу. В цьому сенсі Буткевич десь трохи нагадує Ігоря Суркіса, який також вірить в своїх тренерів до кінця, але потім, врешті-решт, звільняє спеціалістів. Побачимо, чи надовго вистачить Буткевичу терпіння тримати Ашура, чи він звільнить його після перших поразок навесні. Ігор Суркіс призначив нового радника в Динамо Київ. Ним став легенда киян «Динамівське серце» Леонід Буряк. Про це повідомляє видання «Чемпіон». Так, Буряк відтепер буде відповідати в «Динамо» за спортивні результати та особисто докладати президенту клубу Ігорю Суркісу про спортивні успіхи клубу в українському та європейському футболі. Нагадаємо, Буряк виступав за «Динамо» з 1973 по 1984 роки, а у 2005 році тренував столичну команду. Також Ігор Суркіс призначив ще декілька радників в команду, а саме новим гендиректором клубу призначено Дмитра Бріфа. Олексій Семенченко ж відтепер буде радником клубу по роботі зі ЗМІ, а Володимир Старовойта буде відповідати за безпекові питання. Як ми бачимо, радників Динамо тепер ще більше. Президент Динамо Київ Ігор Суркіс знову наступає на ті ж самі граблі. Знову багато незрозумілих посад для динамівських сердець. Ці спеціалісти просто сидять в кабінетах та протирають свої штани, та не виконують свої безпосередні обов'язки. Незрозуміло, навіщо в Динамо стільки зайвих посад, чому не можна звільнити декількох так званих радників та наняти дійсно класного спеціаліста з цієї ж Європи або з іншої країни з-за кордону. Мабуть, тому що президента клубу Ігоря Суркіса все і так влаштовує.
Так, команда ганьбиться в Єврокубках, але в чемпіонаті вона на коні. Тому і паритися особливо немає про що. Можливо, тут є і корупційна складова. Ми не будемо стверджувати це на 100%, але, можливо, якимось чином через зарплатню цих спеціалістів проходять деякі особисті моменти. Іншого пояснення, чому Суркіс постійно наймає так званий динамський сердець у структуру клубу, у нас просто немає. Досить цікаво, чим же таким особливим буде займатися Леонід Буряк в Динамо, і що таке радник по спортивним питанням, за що він буде відповідати, та що буде з цим радником у випадку, якщо Динамо не досягне цілей. Ці питання залишаються відкритими, і ми думаємо, що відповіді на них не знає навіть сам президент Динамо Київ. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо мрієте про те, щоб в Динамо Київ одного часу з'явився інший президент клубу замість Ігоря Суркіса. Динамо Київ стала першою командою, яка вилетіла з Ліги Європи. Динамо програла Реал Сосєдаду в матчі 6-го туру Ліги Європи з рахунком 0-3. Кияни втратили шанси на 1/16 фіналу. Крім того, Динамо стала першою і поки єдиною командою, яка вилетіла із Ліги Європи. Кияни програли 6 матчів із 6 і перебувають на останньому місці турнірної таблиці. Крім того, у динамівців найменше забитих та найбільше пропущених голів серед 36 команд Ліги Європи. Динамо забили лише один м'яч та пропустило 15. Відзначимо, що в останніх двох турах кияни зіграють з Галатасараєм на виїзді в Туреччині та РФШ вдома. Матчі пройдуть 21 та 30 січня відповідно. Тепер головна ціль Динамо в цій Лізі Європи – набрати хоча б одне очко. Відзначимо, що після матчу проти Сосєдаду наставник киян Олександр Шовковський виявився не дуже многослівним. Тренер вирішив не відповідати на питання журналістів та пішов з прес-конференції. Схоже, справа у Шовковського дійсно недужі. Динамо в черговий раз показало ганебний футбол. Вже на 25-й хвилині поєдинку можна було вимикати матч, адже все було зрозуміло. 3 м'ячі на старті – це повний провал. І це при тому, що Шовковський знову вибрав захисну тактику, поставив 5 захисників та 2 опорників, і навіть це не допомогло у захисті. Попов, Дячук, Біловар – вони продовжують привозити. В атаці Динамо також повна безнадійність. Ні Ереро, ні Ванат не вражають. Півзахисники також дуже слабкі. А вінгерів взагалі не існує на полі. Ні Волошина, ні Брагару ми так і не побачили в поєдинку. Окрім того, не дуже зрозуміло, чому Шовковський знову вирішив виставити другий склад на цей поєдинок. Так, ми розуміємо, що для Динамо чемпіонат в пріоритеті, але ж навіщо тоді виходити в Єврокубки, щоб потім там грати дублем і концентрувати всю увагу на чемпіонат? Це питання залишається відкритим. Зараз Динамо – це найгірша команда в Європі цього сезону. А тому, якщо Динамо не хоче повністю зганьбитися, то треба в останніх 2 матчах зібратися та набрати хоча б 1 бал, а бажано перемогти латвійців вдома та піднятися з останньої сходинки. Але щось у глибині душі підказує, що Динамо не зможе зробити навіть цього. І найприкріше у цій ситуації, що ніхто не несе відповідальності за такий провал. Ні гравці, ні тренер, ні керівництво клубу. Страждають тільки вболівальники київського та українського футболу. А тим часом легенда Динамо Київ покинув посаду тренера клубу. Колишній форвард київського Динамо Максим Шацьких розповів, що більше не є тренером Пахтакора з Узбекистану. За словами динамівського серця, його звільнили з посту тренера клубу, і тепер він є віце-президентом команди. Схоже, у екс-помічника Хацкевича в Динамо не пішло навіть в Узбекистані. В будь-якому випадку дорога додому у Динамо Київ для Шацького завжди відкрита. Ігор Михайлович Суркіс, якщо треба буде, навіть створить для нього якусь ще одну посаду радника. Наприклад, радника для нападників Динамо. Можливо, тоді вони хоч зможуть забивати більше м'ячів у пусті ворота, як це колись робив Шацьких. Але щось нам здається, що нинішнє Динамо повністю безнадійне. Друзі, яку посаду ви в Динамо дали б Шацькому? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, також підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі стосовно усіх футбольних новин та подій. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!